Тема дня на Суспільному. Усіх вітаємо. Мене звати Олена Кименяш. На жестову мову перекладає Оксана Фіноська. Працюємо наживо. Маєте нагоду долучатися до розмови, якщо вона для вас актуальна. А нині говоримо про коронавірус. Станом на сьогодні в Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусу не зафіксовано. Про це інформує сайт Міністерства охорони здоров'я України. Але у разі виявлення такого. Наскільки готові протидіяти у наших лікарнях і визначеній госпітальній базі, зокрема, а це Хмельницька інфекційна лікарня, з'ясовуємо нині із завідуючою відділенням для лікування дорослих хворих комунального підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня» Валентиною Кузьміною. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Валентино, от для медицини і Хмельницької інфекційної лікарні таке явище, як коронавірус, це взагалі щось нове? Ви знаєте, що традиційно коронавірусна інфекція існує на території всієї земної кулі вже багато-багато сотень років, і в тому числі на нашій території. Взагалі, коронавірусна інфекція – це інфекція, яка відноситься до гострих респіраторних вірусних інфекцій. І в людини викликає легку респіраторну інфекцію. Традиційно, в вигляді нежиттю, невисокої температури і все. Але останнім часом, починаючи з 2000-х років, відбувається мутація цих коронавірусів. І приклад тому – це є SARS, тяжкий гострий респіраторний синдром, який в 2002 році вперше було виявлено вогнище цієї важкої коронавірусної інфекції також в Китаї. З часом було доведено, що цей коронавірус мутував, вірус-мутант, і утворився із вірусів бронхіту курей та вірусу великої рогатої худоби. В той час це була епідемія 2002-2004 рік, коли також померло більше 900 людей у всьому світі, ну, більша частина, звичайно, це була в Китаї. Рознеслася ця інфекція більше ніж в 30 країн світу, і були смертні випадки за межами Китаю. А тоді Україна вона дісталася? Тоді Україна вона не дісталась, ця епідемія була завдяки таким зусиллям титанічним Всесвітньої організації охорони здоров'я, вона була призупинена. І з того часу до 2012 року світ забув за коронавірус. В 2012 році слідуюча ситуація. Це утворилося знову вірус-мутант, коронавірус, який викликав MERS. Так, MERS – це офіційна назва, хвороби близькосхідний респіраторний синдром. Теж дуже висококонтагіозна хвороба, яка вражала, приводила до високої кількості смертельних випадків, але теж завдяки зусиллям світової спільноти ця хвороба зупинена була в тих роках. Скажіть, а в Хмельницькій інфекційній лікарні якось готувалися до того, щоб якось реагувати, якщо дістанеться? Звичайно. Починаючи, ми давно вже готові до таких варіантів розвитку подій. Інфекційна лікарня завжди готова, тому що ми ми зараз поговоримо трошечки пізніше, от говоримо про 19-й рік. І я хочу сказати, відносно нової коронавірусної інфекції 2019. Зараз вже буквально на днях Всесвітня організація охорони здоров'я надала її назву COVID. SARS, MERS і COVID. Оця COVID-19. Ця хвороба вже доведено, що вона є рідною сестрою SARS. Тобто, по генотипу своєму, це дуже подібний вірус, який теж визиває важкий, гострий респіраторний синдром у людей, який може призводити і призводить до смертельних випадків, який є досить висококонтагіозним,
досить високо. Я не кажу, що найвисококонтагіозніше захворювання, але досить висококонтагіозне. І є всі шанси отримати з того локального вогнища інфекції, яке знаходиться зараз в Китаї, в провінції Хубей, в самій місті Ухань. Всі є шанси того, що ця хвороба може рознестися по світу. І ми вже знаємо, що більше 24 країнах є випадки захворювання, завезних випадків цієї хвороби. От перше, що впадає в око, коли заходиш на сайт Міністерства охорони здоров'я, це от інформація щодо коронавірусної інфекції. І з оперативної інформації про її поширення бачимо, що станом на 14 лютого на сьогодні у світі зареєстровано 64 437 лабораторно підтверджених випадків нової коронавірусної інфекції. З них 1383 летальні. Виходить, летальний кожен 46-й. От який ще відомий нам вірус от таку має летальність? Ви знаєте, наскільки мені відомо, за моїми даними, які я слідкую за повідомленнями з приводу цієї інфекції, я знаю, що відсоток летальності – це 3%. Тобто, на кожних, саме від цієї інфекції, тобто, із кожних захворівших, із 100 захворівших, три людини зараз гине від цієї інфекції. Так що порівняти з іншими нам відомими? Якщо порівняти з хворобою Ебола, то там летальність 40%. Тобто з кожних ста захворівших 40 помирає. Тобто це дуже серйозна хвороба. І взагалі, звичайно, це нова хвороба. Людство до неї ще не готове в плану тому, що немає імунітету у населення. Я ось починала розмову про те, що нам відома коронавірусна. І це значить, що все населення до звичайної коронавірусної інфекції має імунітет. До звичайної, але не домотованих. Починаючи з дитячих років, вона може проявлятися і респіраторним, і може проявлятися навіть кишечною інфекцією. І практично всі вже і діти вже всі адаптовані до цієї інфекції, вони не переносять її важко. А ось до цієї хвороби у людства немає імунітету. Тому це зараз йде така підготовка. І немає, може далі ми розкажемо, що немає етіотропного лікування. Зараз ми поговоримо. У районних лікарнях проінструктовані, як діяти у разі виявлення коронавірусу, запевнив головний епідеміолог обласного департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександр Мирний. А наша колега Неля Шпулак навідалась до Ярмолинецької районної лікарні, подивилась, що там мають, окрім інструкцій. Прошу. У Ярмолинецькій районній лікарні засоби захисту та бокси для хворих, у яких запідозрюють коронавірус, є, каже лікар-інфекціоніст лікарні Зоя Броварська. Забезпечені ми масками, окулярами, рукавиці. Є в нас костюм, правда, він протичумний, не від коронавірусу, але він також буде захищати нас від коронавірусної інфекції. Якщо хворий потребує стаціонарного лікування, якщо це навіть не потребує, а є підозра на коронавірус, все рівно ми хворого будемо госпіталізувати. Хворий направляється в боксоване на відділення, направляється бокс для подальшого обстеження і лікування. Через епідемію коронавірусу люди звертаються до лікаря у перші дні занедужання, каже сімейний лікар Ярмолинецького центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Чаплій. Вона розповідає, як поводитиметься, якщо запідозрять у пацієнта коронавірус. Коли людина нам повідомляє такі дані, які можуть нас викликати підозру на коронавірус, значить ми вдягаємо ось відповідний костюм захисний, нам їх закупили з спалахом цієї хвороби. Вимірюємо температуру, проводимо відповідний огляд пацієнта, слухаємо. Якщо я чую, що є в пацієнта в легенях якесь жорстке дихання чи хрипи, робимо флюорографію, беремо маски і відправляємо ці маски в санстанцію на аналіз. А пацієнта скеровуємо на консультацію до інфекціоніста.
Ну, ми побачили, як готові діяти в районі лікарні. А цікаво, от у Хмельницькій інфекційній, а її ж визначено госпітальною базою, так? Яка послідовність дій, коли, от, наприклад, надійшла інформація, що везуть хворого з підозрою на коронавірус? Що відбувається? Ну, різні є ситуації. Є різні, в нашій лікарні розроблені алгоритми на різні варіанти розвитку подій. Якщо вже повідомлено, що хворого везуть в лікарню, значить, відповідно, хворого зустрічають на прохідній, не хворого, а транспорт зустрічають і проводять безпосередньо в госпіталь, який є розрахований, має 9 ізольованих боксів, і в якому вже персонал готовий до прийому такого пацієнта. А яким чином він готовий? Він готовий, що він, перш за все, персонал має забезпечити себе від зараження. Значить, він має мати засоби індивідуального захисту. Має мати, а має? І він має, звичайно, має мати на собі, я маю на увазі, одягнутися. Він повинен мати цей час, щоб встигнути одягнутися. Зараз є вже такі критерії, що костюм можна одягати там за декілька, за 8 хвилин комбінезон чи халат з довгими рукавами водонепроникний. Обов'язково має бути респіратор для медичного працівника, а не маска. Маска – це для пацієнта, а для працівника це йде респіратор. Обов'язково йдуть окуляри або щиток. І, звичайно, рукавиці. І таким чином можна зустрічати такого пацієнта. А ми чули в сюжеті там протичумні комбінезони, а не від коронавірусу. Як у вас? Тут, звичайно, не потрібно ніяких особливо. Це не є хвороба ебола, щоб ходити, заходити до такого пацієнта в скафандрі. Це для цієї хвороби потрібно мати цей перелік, що я розказала. Це обов'язково закрити, захистити свої органи дихання. Ну, респіратором, звичайно. Цього вистачає лікарям? На поодинокі випадки пацієнтів, нас цього всього придбано і всього вистачає. Звичайно, на масовій я не можу сказати, тому що ми очікуємо на допомоги фінансової, звичайно. Але на поодинокі ми вже забезпечені. За якими критеріями можете ставити підозру саме на коронавірус? Ну, які це критерії? Перш за все, це є епіданамнез. Чи хворий повернувся на протязі 14 років із Китайської Народної Республіки? 14 днів, так? Перепрошую, 14 днів із Китайської Народної Республіки, а саме із міста Ухань і провінції Хубей. Тобто не взагалі з Китаю. Це основне. Це основне. Він повернувся і він має бути хворим. Значить, хвороба проявляється температурою в більшості випадків. Обов'язково має бути якісь респіраторні прояви. Ці респіраторні прояви можуть бути подібні до грипу. Це може бути кашель, сухий кашель, задишка, першиння в горлі, там інтоксикація, висока температура. Але обов'язково цей момент, що хворий повернувся із зони, із епіцентру подій хвороби. Ви самі діагностувати можете в лікарні? Ми повинні цю хворобу підтвердити, а підтверджується вона взагалі на даний час вона може підтвердитися лише в референт-лабораторії в місті Києві. Лабораторія ЦГЗ. Для того ми повинні запідозрити і на протязі 4 годин повідомити в лабораторний центр про цю хворобу. Зараз ми просто поспілкувалися з телефоном із виконуючим обов'язки директора Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України. І от Олег Балашов пояснив, які аналізи вони роблять і що із тест-системами. Прошу. У відповідності до алгоритму, який передбачений наказом 185 Міністерства охорони здоров'я, направлення матеріалу від пацієнта, який має підозру на захворювання щодо коронавірусу, відбирається матеріал інфекційної міської лікарні і направляється в нашу вірусологічну лабораторію для дослідження на наявності вірусів грипу типу А або типу Б.
після того, як ми не підтверджуємо наявність у цього пацієнта вірусу тип А, тип Б, проводиться дослідження на інші віруси, такі як ріновірус, аденовірус. Після того, як ми знову не отримуємо підтвердження, тоді матеріал направляється до референс-лабораторії Центру громадського здоров'я України. І їхні лабораторії вже будуть використовувати тест на виявлення коронавірусу COVID-19. На сьогоднішній день ні один лабораторний центр не має тест-систем. Тест-системи є тільки на рівні Центру громадського здоров'я. Цікаво, скільки часу може пройти, відколи зразки відправили в лабораторний центр, потім в Київ, потім результати повернуться, от, наприклад, в інфекційну лікарню? Приблизно. Я не думаю, що це буде дуже швидко. Я думаю, що для цього потрібно доба, дві доби максимум. Скажіть, що в цей час відбувається з людиною, в якої не підтверджений коронавірус? Чекаєте чи лікуєте? Достатньо того, що ми запідозрили коронавірус. І ми таку людину ізолювали, ми таку людину спостерігаємо і ми таку людину лікуємо. Лікування, але спеціальна терапія є? Лікування симптоматичне. Взагалі в світі дуже мало препарати прямої противірусної дії до більшості вірусних хвороб. І, на жаль, до коронавірусної інфекції до цього часу не винайдено ліків прямої противірусної дії, але лікування йде симптоматичне. І хворі виживають. Ви бачите, що досить висока виживаємість і в Китаї, в тому числі. Значить, дається цілий перелік проводиться цілий перелік міроприємств в залежності від стану хворого. Це вже доведено, що хвороба може бути і в більшості випадків важкому перебіг, може мати важкий перебіг, але може мати і середньоважкий, і легкий перебіг. В залежності від стану пацієнта призначається відповідне лікування. В умовах оцього боксованого відділення. У нас все це для цього є, і надати таку допомогу пацієнту ми можемо. От про алгоритм дій при зустрічі з ймовірним коронавірусом розповів головний епідеміолог області Олександр Мирний. Послухаємо і продовжимо з вами. Екстрена медична допомога підготовлена, виділено 4 бригади наказом по департаменту і по самій екстреній медичній допомозі, які будуть госпіталізувати таких хворих, ми це зробили. У нас є 3 станції, це Шепетівська, Хмельницька і Кам'янець-Подільська, плюс є ще виїзна бригада на екстреній медичній допомозі. Краще всього, якщо заслабла людина, на отаку от хворобу, і вона знає, що вона була в контакті, чи виїжджала кудись, і так далі. Тобто вона сама знає, краще всього сидіти вдома, якщо в тебе є такі прояви, і викликати на себе швидку допомогу. А диспетчер, вони всі знають, зберуть епіданамнез. І якщо буде підозра на таке захворювання, вони вийшли спецбригади, спецбригада завезе в інфекційну нашу лікарню, яка передбачена госпітальною базою на такі випадки. Ну це в ідеалі. Друге, якщо ви вже прийшли, так, з проявами такими, і якщо медичний працівник первинної допомоги, ви звернулись до сімейного лікаря, і якщо лікар запідозрив, він працює по передбаченому плану дій на випадок отаких особливо небезпечних інфекцій і алгоритму. От. Тобто він повинен, якщо відверто кажучи, нікого припинити прийом в кабінеті, де він отримує, нікого не випускати звідти, ні лікаря не виходити самому, ні медсестру не випускати. Тобто медперсонал, всі, хто знаходились, і хворі відповідно, залишаються в кабінеті прийому хворих. Це передбачено цими діями. От. Значить, і викликають, всіх є мобільний зв'язок, швидку допомогу. Швидкої допомоги вони кажуть, що підозра, ті присилають спеціалізовану вже обладнану бригаду і забирають разом і персонал цього кабінету прийому хворих, тобто сімейного лікаря, його медсестру, і хворого, і госпіталізують в інфекційну лікарню.
Ви дещо раніше, пані Валентино, сказали, що лікарня до поодиноких випадків готова, є 9 боксів. 9 боксів – це розраховані на скільки людей? Чи це в боксі одна людина? Значить, можна в боксі на одну людину, і можна в бокс ложити і дві людини. Тобто 9 боксів – це в одному відділенні, і якщо вже потрібно було б, звичайно, на масові випадки, в нас є іще 9 боксів, тобто всього 18 боксів. А зараз тому вони взагалі задіяні? Чи це зараз вільні приміщення, які чекають на випадок боронь Боже чого? Ні, вони задіяні. Угу. У нас лише поки що на сьогодні чекає один бокс. Ага. Безпосередньо він готовий. Але вони швидко готуються в разі чого? Вони швидко готуються, тому що ми угу. От вчора в нас були тренувальні заняття, декілька днів тому знову у нас були тренувальні заняття. Ми робимо все, щоб швидко на час засікаємо, за скільки ми можемо звільнити ті приміщення для того, щоб прийняти такого пацієнта. Скажіть, будь ласка, чи були вже звернення до лікарів вашої лікарні від людей, які повернулись із Китаю, ну, з провінції відповідної, або контактували із такими? Ні, не було у нас таких, чи не було. Угу. Взагалі в Україні, я знаю, не так багато таких. Угу. А скажіть, от хто має вищий ризик перенести захворювання у важкій формі? Ви знаєте, що на прикладі Китаю, то uh-huh. зараз там в важкій формі переносять люди 48-56, у такому трохи старшого, середній, старший, ближче uh-huh. до старшого віку. Діти, до речі, їхні китайські цю хворобу переносять в легкій формі. Чому? Ось це науковці це вивчають. А такі люди, які вже мають якісь більше патології, хронічні захворювання легень, серцево-судинної системи, звичайно, вони гірше переносять будь-яку хворобу, в тому числі і таку. От сайт Міністерства охорони здоров'я повідомляє, що буквально вчора-позавчора провідні експерти з охорони здоров'я усього світу зустрічалися у штаб-квартирі Всесвітньої охорони організації охорони здоров'я у Женеві для оцінки поточного рівня знань про нову хворобу. Нагадайте, будь ласка, COVID-19, так? От ви як лікарі, от якусь нову, а головне, корисну інформацію щодо коронавірусу для себе отримали від цього от глобального науково-інноваційного форуму? Від цього форуму ми поки що не безпосередньо від форуму ми ще не отримали, тому що я думаю, матеріали поки що закриті. На сайті Міністерства охорони здоров'я поки що результатів цих повідомлень я не знайшла і сьогодні була читала ці повідомлення. Але постійно з нами ми на зв'язку з центром громадського здоров'я, з Міністерством охорони здоров'я. В нас з самого початку тільки з'явилася ця хвороба нова. Всесвітня організація охорони здоров'я нам рекомендувала, прислала, в тому числі в лікарню, рекомендації по веденню таких хворих. Потім, буквально через декілька днів, міністерство видало свій наказ по лікуванню, по діям, по припиненню поширення цієї хвороби. І зараз алгоритми нещодавно прийшли. Тобто, взагалі, мені здається, що будь-який лікар, який, так як населення, цікавиться цією хворобою, і тут немає нічого такого закритого. А в даній ситуації, що ви розказали, я не можу сказати, тому що нема даних. От у нас буквально 2 хвилинки до завершення. Я думаю, глядачам було б цікаво почути від вас, як від лікаря, от рекомендації. От на що зараз варто зважати їм, щоб захиститися? Чи можуть вони бути якісь специфічні, чи вони такі, як для того, оці застороги від ГРВІ? Взагалі, я хочу звернутися до населення і сказати, що не варто панікувати. В світі, в Європі нема такого поширення цієї хвороби. І ми надіємося, що і в цей раз світова спільнота спрацює, і хвороба буде припинена, ліквідована. Тим більше зараз розробляються вакцини, і буквально декілька місяців, і вакцина, я думаю, що буде вже вживатися. І не потрібно скуповувати маски, не потрібно нервуватися, тому що життя і так важке. Не переймайтеся
коронавірусну інфекцію зараз. Але це виклик для нас, фахівців. Ми повинні бути насторожі, ми інфекціоністи. Ви знаєте, що було багато спалахів різних хвороб, і грип пандемічний, і в свій час була спалах холери в 60-х роках. Це завжди є виклик для фахівців. І ми повинні працювати так, як ми найкращим чином. Я вам дякую, пані Валентина, що завітали. Дякую за роз'яснення. Ми сьогодні говорили про те, наскільки готові у наших лікарнях у разі виявлення підозри на коронавірус реагувати і протидіяти цим випадкам. Дякую всім, хто дивився. Будемо сподіватися, що коронавірус Україну обмине. Гарного вечора, вдалих вихідних і нехай щастить.